Сьогодні, я ще раз кажу, вони почали з цього з'їжджати, тому що в цьому документі є вилучення карток, є повторне голосування в випадку, коли хтось проголосував іншою карткою. І зрозуміло, що це не дає або значно ускладнює шулерство, до якого вони звикли. І тому знову почалося все спочатку. Будь ласка, якщо можна ще раз, вже вийшли, вже, здається, вже закінчились переговори, але лідери знову повернулися до кабінету Рибака. Мовляв, виникли якісь поправки, якісь моменти. Якщо ви в курсі? Переговори продовжуються, тому що я вже колегам говорив, немає домовленості щодо механізму, який унеможливлює фальшиве голосування. І регіони знову почали ревізію тих попередніх домовленостей щодо контролю за голосуванням, щодо вилучення карток відсутніх депутатів, а хочуть залишити в законі тільки гасла, що це погано, що це недобре тощо. Тому нас цей варіант не влаштовує. Ми вважаємо, що той мінімальний компроміс, який досягнутий, він може бути тільки остаточний. Не хочуть вони цей компроміс, значить всі голосування давайте робити, поки не на часі голосувати особисто, голосувати персонально шляхом тим, яким голосували за прем'єр-міністра. Тобто стає депутат, говорить, він за чи проти, або голосування бюлетенями. Тобто всі механізми готові, і в такому випадку парламент може бути розблокований протягом 5 хвилин. В той же час, вони шукають будь-який варіант, аби б залишилась стара схема голосування.